спочатку ми заїжджаємо на вогневу позицію, потім вибираємо основний напрямок, спрямовуємо туди гармату. Потім все готове до роботи. Нам дають снаряд і заряджаємо і працюємо по цілі. Прийдемо заробити. Да, плюс один снаряд вогонь. Постріл! Це буде Україна. Зараз буде постріл. Зараз йде бойова робота батареї. Хлопці спочатку стріляли батомобильними зарядами, зараз перейшли на наступну дію. Вогонь! Жарко сидить! Я люблю піон. А вона знаєте, яка? Божі ружі на піонах.